Задовго до того, як на пагорбах над Тибром з'явилося місто Рим, ця земля виглядала зовсім інакше. Тут, у Лаціуні, жили дрібні громади, які займалися землеробством і скотарством. Їхні поселення були простими – хатини з дерева й глини, криті соломою, які тулилися на вершинах пагорбів. Саме ці пагорби пізніше назвуть знаменитими Семи Римськими, але тоді вони були лише місцем для пастухів, які спускали худобу до річки на водопій. Світ Лаціуму не був ізольованим. Це була справжня мозаїка племен і культур. На півночі жили етруски – народ, який тоді стояв на крок попереду сусідів. Вони будували кам'яні дороги, споруджували монументальні храми, користувалися письмом і вміли воювати в організованих лавах. Їхні міста-держави контролювали торгівлю з Середземномор'ям, і саме вони першими принесли сюди елементи чужої, більш розвиненої культури. На півдні узбережжя вже з'являлися грецькі колонії. Вони привозили з собою власних богів, мистецтво і ремесла. Грецькі вази та бронзові вироби потрапляли в руки місцевих вождів і ставали символами багатства. Греки навчили сусідів писати алфавітом, будувати за новими зразками і створювати міфи, які змішувалися з місцевими легендами. Поряд мешкали сабіняни і самніти – войовничі племена, які часто вступали у конфлікти з латинами за землю і худобу. Їхні набіги залишали після себе згарища і спустошені поселення. Для жителів Лаціуму життя було постійною боротьбою за врожай, за безпеку, за виживання. Археологи знайшли на Палатинському пагорбі рештки хатин, датовані 8 століттям до нашої ери. Саме тут, за легендою, з'являться перші хати Ромула і його воїнів. Ці сліди доводять, що під міфами є і історична основа. У той час справді існували маленькі поселення, які поступово перетворювалися на місто. У цьому строкатому світі не існувало єдиної Італії. Це був півострів племен і богів, де кожен жив за своїми законами і поклонявся своїм силам природи. Але саме тут почалася історія, яка згодом змінить Європу. І римляни були впевнені – їхній народ має божественне походження. Тому свою історію вони починали не з фактів, а з легенди. І ця легенда розповідала про 2 братів-близнюків – Ромула і Рема, синів бога війни Марса і жриці Реї Сільвії, яких доля прирекла на велике майбутнє. Історія Риму – це одна з найважливіших історій усього людства. Вона починається з міфів і легенд, але поступово переходить у сувору реальність, у війни, закони, політику й імперію, яка панувала над світом понад 1000 років. Цим відео я починаю велику серію, у якій ми пройдемо весь період від заснування Риму до падіння Римської імперії. Це буде довга і захоплююча подорож, сповнена несподіванок, перемог і трагедій. Тож підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні частини цієї великої історії. У центрі римської традиції стоїть історія про 2 братів-близнюків – Ромула і Рема. Вона не випадкова. Кожна велика держава потребує власного міфу про народження, і Рим не був винятком. Легенда починається з царського роду. У місті Альба-Лонга, яке, за переказами, було засновано нащадками троянця Енея, жила жриця на ім'я Реа Сільвія. Вона належала до династії, яка мала право на владу, але була змушена стати весталкою, жрицею богиню Вести, зобов'язаною зберігати цноту. Та за легендою сам бог війни Марс покохав її, і від цього союзу народилися близнюки – Ромул і Рем. Правитель Альба-Лонги, Амулій, боявся, що діти колись заберуть у нього владу, тому він наказав їх убити.
Слуг змусили кинути немовлят у кошик у річку Тибр, але Тибр вийшов із берегів, і течія віднесла кошик до тихого місця під пагорбом. Там дітей за переказом врятувала вовчиця. Вона вигодувала їх молоком, а потім поряд з'явився дятел, птах Марса, який приносив їм їжу. Цей образ «вовчиця, що годує немовлят» став одним із найвідоміших символів Риму. Його можна побачити і сьогодні у бронзовій скульптурі, яка збереглася з давнини. Пізніше пастух на ім'я Фаустул знайшов дітей і приніс додому. Він із дружиною Аккою Ларентією виховав їх як власних синів. Ромул і Рем виросли сильними, відважними юнаками, які швидко здобули славу серед місцевих пастухів. Вони боролися з грабіжниками, збирали навколо себе друзів і вже тоді показували лідерські якості. Зрештою, правда про їхнє походження розкрилася. Брати дізналися, що вони нащадки царської династії Альба-Лонги. Вони підняли повстання, скинули узурпатора Амулія і повернули владу своєму дідові Номітору. Але залишатися в Альба-Лонзі вони не захотіли. Брати вирішили заснувати нове місто на місці, де їх колись врятував Тибр. Тут почалася нова суперечка. Який саме пагорбів обрати? Ромул наполягав на Палатинському, а Рем – на Авентинському. Вони вирішили звернутися до богів і влаштували аугурію – гадання за польотом птахів. Рем першим побачив 6 чулік, але Ромул стверджував, що побачив 12. Кожен оголосив себе переможцем. Суперечка переросла у сварку і, зрештою, у трагедію. За однією версією, Рем насміхався з Ромула і перестрибнув через стіну, яку той почав будувати. Ромул у гніві вбив брата і вимовив слова, що стали прокляттям. «Так буде з кожним, хто зневажить мій мур». За іншою версією, Рема вбили соратники Ромула під час бійки, але результат був один. Залишився лише Ромул. Він став першим царем нового міста, яке отримало його ім'я – Рим. Датою заснування римляни вважали 753 рік до нашої ери. Так почалася історія, яка перетворила маленьке поселення на могутню державу. Коли Ромул заснував нове місто, постало головне питання – хто в ньому житиме? Перших поселенців було мало, і більшість із них – пастухи, вигнанці, втікачі. Це була суміш людей без роду й племені, які шукали нове життя. Але без жінок місто не могло існувати. Ромул і його соратники зверталися до сусідніх племен із проханням віддати своїх дочок у шлюб новим громадянам Риму. Та всі відмовляли. Ніхто не хотів віддавати дочок невідомим вигнанцям. Тоді Ромул вирішив діяти інакше. Він влаштував велике свято на честь бога Нептуна і запросив сусідні племена, зокрема сабінян. На свято зійшлися натовпи людей – чоловіки, жінки й діти. Римляни приймали гостей, пригощали, розважали, а потім настав момент, який увійде в історію. За сигналом Ромула молоді римляни вихопили сабінських жінок і силою відвели їх у місто. Почалася паніка, крики, сварки. Чоловіки-сабіняни намагалися чинити опір, але було вже запізно. Жінки залишилися в Римі. Цей епізод відомий як «викрадення сабінянок». Він здається жорстоким, але римляни пояснювали його інакше. Вони не хотіли просто поневолити жінок, а прагнули створити сім'ї. Ромул особисто запевнив сабінянок, що вони стануть законними дружинами, матимуть повагу і рівні права в домі. Минув час, і багато з цих жінок справді прийняли новий дім. Вони стали матерями перших римських родів і дали початок новим сімейним традиціям. Але для сабінян це було образою. Їхні чоловіки і батьки зібрали військо і вирушили війною проти Риму. Битва між римлянами і сабінянами була запеклою.
За переказами, саме під час цієї битви з'явився один із перших римських героїв – Горацій Куріацій, який кинувся у бій і врятував своє військо. Але вирішальним моментом стало зовсім інше. Посеред поля бою вийшли самі сабінянки. Вони стали між двома арміями, простягнувши руки до батьків і чоловіків. Вони кричали: «Як ви можете вбивати один одного? Ми ваші доньки і ваші дружини. Якщо ви вороги, то ми самі жертви». Їхні слова зупинили кровопролиття. Сабіняни і римляни уклали мир. Більше того, вони об'єдналися в одну спільноту. Сабінський цар Тіт Татій став співправителем Ромула, і новий народ отримав силу і чисельність. Ця подія символізувала те, що Рим з самого початку будувався на поєднанні племен навіть через конфлікти. Історія викрадення сабінянок, якою б жорстокою вона не здавалася, для римлян була доказом того, що жінки стали засновницями миру і єдності. Так, маленьке поселення перетворилося на багатолюдне місто, а союз з сабінянами заклав підґрунтя для майбутньої експансії. Після смерті Ромула римляні обрали собі нового правителя. Легенда говорить, що вибір упав на людину зовсім іншого характеру. Якщо Ромул був воїном і засновником, то його наступник, Нума Помпілій, став законодавцем і миротворцем. Його правління тривало з 715 по 673 рік до нашої ери, і саме з ним римляни пов'язували початок своїх релігійних і державних традицій. Нума походив із сабінян, того самого народу, який колись воював із Римом і, зрештою, став його союзником. Це вже символічно. Місто, що виникло зі зброї та крові, тепер потребувало миру і порядку, і його приніс чужинець, який став своїм. За переказами, Нума не любив війни. Він закрив храм бога Януса, ворота якого відчиняли лише у воєнний час, і аж до його смерті цей храм залишався зачиненим. Рідкісний випадок у римській історії, адже війни були майже постійним станом. Нума заснував більшість релігійних інституцій, які визначали життя Риму ще століттями. Саме він упорядкував культ богині Вести і ввів весталок – жриць, що берегли священний вогонь. Він створив колегії жерців, авгурів, які тлумачили волю богів за польотом птахів, понтифіків, що стежили за обрядами, фламінів, які служили конкретним богам. Кожен крок у суспільстві тепер мав релігійне виправдання. Нума ввів і новий календар. До нього римляни користувалися примітивним відліком часу, що прив'язувався до фаз місяця. Нума ж розробив систему з чіткішими місяцями і святами, щоб землероби знали, коли сіяти і жати, а жерці – коли здійснювати ритуали. Звичайно, цей календар ще не був точним, але він став основою для пізнішого юліанського. Окрім релігійних реформ, Нума приписували і закони, що приборкали свавілля воїнів і старійшин. Він хотів, щоб громада жила не лише війною, а й господарством, сімейними справами, землеробством. Тому багато свят і обрядів він пов'язував саме з працею на полі, з циклами природи. Легенда розповідає, що Нума радився з німфою Егерією, яка жила в гаю неподалік Риму. Вона нібито підказувала йому мудрі закони і релігійні обряди. Для римлян це означало, що їхні закони походять не від людини, а від богів. Образ Нуми став для наступних поколінь символом ідеального правителя, який керує не мечем, а мудрістю. Навіть у часи пізньої республіки римські політики любили посилатися на нього, доводячи, що держава міцна не лише воєнною силою, а й законами і традиціями. Таким чином, якщо Ромул дав Риму тіло, то Нума дав йому душу. Якщо Нума Помпілій був царем миру і релігії, то його наступник Тулго Стілій повернув Рим до війни. Він правив із 673 по 642 рік до нашої ери і запам'ятався як володар, який перетворив Рим на агресивну військову силу.
На відміну від Нуми, що будував храми, Тул прагнув підкоряти сусідів. Його головною метою стало знищення давнього суперника – міста Альба-Лонга, з якого, за переказами, походив сам Ромул. Це місто було колись головним центром латинських племен, але згодом його сила ослабла. Тул побачив шанс остаточно поставити Рим на перше місце в Лаціумі. Легенда каже, що замість Великої війни було вирішено провести поєдинок між 3 братами з кожного міста. Від Риму виступили Горації, від Альба-Лонги – Куріації. 2/3 братів мали битися до останнього, а результат мав визначити долю обох народів. Бій був жорстоким і драматичним. 2 з римлян загинули одразу, лишився лише 1 Горацій проти 3 Куріаціїв. Здавалося, перемога за Альбою. Але римлянин вдав втечу, Куріації кинулися за ним, і оскільки були поранені, відстали один від одного. Горацій розвертався і убивав їх поодинки. В результаті він знищив усіх 3 і врятував Рим від поразки. Ця історія – класичний приклад римської легенди. Мужність, хитрість і перемога навіть у безнадійній ситуації. Для римлян Горації стали символом воїнської доблесті. Після цієї битви Альба-Лонга змушена була підкоритися Риму. Але згодом Тул вирішив, що союзників більше не потрібно. Про переказом він наказав зруйнувати Альбу до основи, а її мешканців переселив до Риму. Таким чином, Рим отримав нових громадян і розширив свою територію. Проте правління Тула не було лише низкою перемог. Легенди розповідають, що він занадто зневажав релігію і забув уроки Нуми. Коли його вразила хвороба, він намагався здійснити жертвопринесення Юпітеру, але зробив це неправильно. Бог розгнівався і, за переказом, блискавка вдарила у палац царя, спаливши його разом із сім'єю. Для римлян ця історія мала мораль. Той, хто нехтує богами і думає лише про війну, приречений. Так завершилося правління Тула Гостілія. Він залишив Рим сильнішим, але й показав, що без релігії і законів місто може загинути, навіть на вершині своєї могутності. Після войовничого і трагічного правління Тула Гостілія римляни обрали нового царя – Анка Марція. Легенда говорить, що він був онуком Нуми Помпілія, і в ньому наче зійшлися 2 риси Риму – воїнська енергія і релігійна повага до традицій. Анк Марцій правив із 642 по 617 рік до нашої ери. Він вважав, що Рим повинен водночас і воювати, і будувати. Тому його правління поєднувало походи проти сусідів і великі проекти всередині міста. Передусім, Анк відновив старі релігійні закони, які занепали за часів Тула. Він хотів показати, що війна йде поруч із благочестям, і що перемога можлива лише тоді, коли боги на боці Риму. Йому приписують створення першої форми оголошення війни, обряду, який виконували жерці-фиціали. Вони приносили жертви і кидали спис у землю ворога, формально починаючи конфлікт. Цей ритуал пізніше став частиною римського права. Проте Анк не був лише миротворцем. Він воював із латинськими громадами і здобував нові території. Найвідомішим його досягненням стало заснування порту Остія біля гирла Тибру. Це був стратегічний крок. Тепер Рим мав вихід до моря і міг контролювати торгівлю. Остія залишалася важливим портом протягом усієї римської історії. Анк також наказав збудувати перший міст через Тибр – дерев'яний міст, що з'єднав береги річки. Завдяки цьому Рим розширився на правий берег і почав контролювати нові землі. Це було символічно. Місто означало, що Рим більше не замкнене місто на пагорбах, а центр, який росте і виходить назовні. Ще одним кроком стало переселення переможених племен у Рим. Анк розумів, що сила міста не лише в зброї, а й в людях, тому він давав новим мешканцям землю на Авентинському пагорбі.
Так Рим поступово перетворювався на багатонаціональне місто, яке поглинало сусідів, а не лише воювало з ними. Хоча його правління тривало недовго, Анк Марцій заклав основу економічної і торгової потуги Риму. Якщо Ромул створив місто, Нума дав йому закони, Тул – військову силу, то Анк зробив Рим більш відкритим і пов'язаним зі світом. Серед легендарних царів Риму особливе місце займає Сервій Туллій. Він правив із 578 по 534 рік до нашої ери і запам'ятався не стільки війнами, скільки великими реформами, які визначили політичну і соціальну систему Риму на століття вперед. Походження Сервія оповите таємницями. За однією версією, він був сином рабині, яка жила в царському палаці. Коли одного разу хлопчик спав, над його головою нібито спалахнуло полум'я, яке не обпалило його. Це вважали знаком богів, і царська родина взяла його під опіку. Інші казали, що він був взагалі іноземцем, можливо, етруськом, що пояснює його особливі зв'язки з північними сусідами. Як би там не було, його прихід до влади виглядав дивом. Головним досягненням Сервія стала реформа громадянського устрою. До нього римське суспільство було поділене за родами і кланами. Сервій запровадив нову систему – поділ громадян за майновим цензом. Це означало, що тепер політичні права і військові обов'язки залежали не від походження, а від статків. Він провів перепис населення, перший у римській історії. Усі громадяни мали зареєструвати своє майно – землю, худобу, зброю. На основі цього їх розподілили на класи. Багаті становили перший клас і мали найбільші обов'язки у війську, але й найбільший вплив на політику. Бідніші отримували менше прав, але могли служити в легких військах або взагалі лише голосувати. Найбідніші, так звані пролетарії, ті, хто мав лише дітей, не платили податків і не служили у війську. Таким чином, Сервій створив основу для майбутньої римської армії, побудованої за принципом легіонів. Водночас він зробив Рим більш справедливим, хоча влада ще залишалася в руках аристократів, плебеї отримали шанс впливати на життя міста. Окрім політичних реформ, Сервій відомий і будівельними проектами. Саме йому приписують спорудження Сервієвого муру – укріплення, що оточували Рим і захищали його від ворогів. Ці мури залишалися основним захистом міста навіть у часи республіки. Сервій також упорядкував адміністративний поділ Риму. Він розділив місто на 4 міські триби та ще кілька сільських. Це створило чіткіший порядок управління і зручність у зборі податків. Але його кінець був трагічним. При дворі Сервія мав ворогів, і найбільшим із них був його зять – Тарквіній Гордий. Саме він організував змову, захопив владу і наказав убити Сервія. За переказами, царя вбили прямо на вулицях Риму, а його тіло залишили лежати на землі. Це стало шоком для римлян. Уперше цар, який стільки зробив для міста, загинув від руки власної родини. Попри цей трагічний фінал, ім'я Сервія залишилось символом реформатора. Його система поділу на класи і перепис населення стали фундаментом для майбутньої республіки. Смерть Сервія Тулія стала не просто трагедією для Риму, вона стала поворотним моментом. Адже той, хто вбив царя, одразу ж узяв владу у свої руки. Це був Тарквіній, якого пізніше прозвали Гордим. Прізвисько він отримав недарма. У ньому поєднувалися чистолюбство, жорстокість і зневага до традицій. Якщо попередні царі намагалися хоча б частково рахуватися з сенатом чи з народом, Тарквіній вирішив правити одноосібно, як справжній тиран. Він відсторонив сенаторів від прийняття рішень і тримав владу лише в своїх руках. Він укріплював свою позицію силою, придушував будь-які протести і карав опонентів смертю або вигнанням. Народ почав відчувати, що царство перетворюється на особисту власність тирана. Проте Тарквіній не обмежився тільки політикою. Він прагнув величі, яка мала підкреслити його правління.
Саме за нього почалося грандіозне будівництво храму Юпітера Капітолійського, святині, яка мала стати символом Риму і його панування. Для цієї роботи використовували не лише місцевих жителів, а й рабів і примусово мобілізованих громадян. Для когось це було величчю, а для більшості – символом його деспотизму. З Тарквінієм пов'язана і одна з найтемніших сторінок в ранній історії Риму – історія Лукрації. Вона була дружиною римського шляхтича, яку знечестив син царя. Принижена і не витримавши ганьби, Лукрація покінчила із собою, але перед смертю закликала римлян помститися і ніколи більше не дозволяти, щоб над ними панували такі правителі. Її смерть стала іскрою, яка підняла народ на повстання. На чолі цього виступу став Ларс Юній Брут, людина, що зібрала навколо себе і сенаторів, і простих римлян. Разом вони вигнали Тарквінія і присягнулися, що в Римі більше ніколи не буде царів. Це сталося у 509 році до нашої ери. Саме тоді закінчилася епоха царів і народилася нова система – Римська республіка. Так завершилася історія перших 2,5 століть Риму, часів, коли легенди перепліталися з реальністю. Від вовчиці, яка вигодувала Ромула і Рема, до храмів і мурів, що залишилися після етруських царів, ця доба створила основу для майбутнього. Рим уже не був маленьким поселенням пастухів, він став містом, яке навчилося і воювати, і будувати, і виживати в кризах. Але справжня історія лише починалася. Попереду Рим чекають війни з сусідами, боротьба патриціїв і плебеїв, розширення на всю Італію. І на наступній частині ми побачимо, як нова республіка намагається знайти баланс між свободою і владою, і чи зможе вона втримати єдність без царів. Після вигнання царя Рим залишає не лише політичну спадщину, а й побутові сліди того, як жили люди. Саме це робить місто живим. Щоб зрозуміти, як формувався Рим, треба заглянути в оселі, на ринок і в поле. Ранні римляни – це переважно громади селян і пастухів. Їхній день визначався сонцем і сезонами. Ранок починався з огляду худоби – корів, овець, іноді кіз. Жартовник біля хати, маленький вівтар, був майже в кожному дворі. Люди щодня приносили прості підношення, щоб домогтися прихильності духів домашнього вогнища. Житло – прості хатини з глини, кам'яними підставами та солом'яними дахами. На палатині знайдено залишки таких споруд. Це реальні сліди людей, що жили тут у 8-7 столітті до нашої ери. Всередині хатини – ліжко зі соломи, кухонний очаг, кілька горщиків. Поселення були невеликі, але біля них часто знаходили майстерні ремісників, ковальські, гончарні майстерні, місця для обробки шкіри. Їжа – це зерно, боби, оливкова олія на пізніших етапах, але вже з грецьким впливом – вино. М'ясо їли рідко, переважно під час свят або після вдалого полювання. Раціон селянина був скромним, але поживним. Каша, запечені коренеплоди, рідкий хліб. Плоди дикої фауни, мед та горіхи доповнювали раціон. Економіка місцева, але вже з елементами торгівлі. Ремісники міняли вироби на зерно або інші товари. Біля річки Тибр виникали перші місця обміну, неформальні ринки, де купці з сусідніх племен і навіть грецькі торговці приводили свою кераміку та металеві прикраси. Соціальна структура – родова. Велика сім'я, генс, об'єднувала людей кров'ю та звичаями. Головою був патер фаміліас – батько, який мав широкі повноваження у родині. Водночас, у міру зростання міста, з'являлися нові зв'язки – клієнтела, захищені люди, що шукали покровительства у сильніших, і, що важливо, перші елементи громадської солідарності – святкування, обряди, спільні роботи з будівництва укріплень або іригації. Жінка в хаті мала значну роль. Вона вела господарство, готувала їжу, піклувалася про дітей і часто вела торгові справи на місцевому ринку. Уже в цей ранній час місцева традиція надавала жінці більше прав, ніж у багатьох інших середземноморських сусідів. Культура побуту тісно перепліталася з релігією і політикою. Навіть просто будівництво нового дворища супроводжувалося обрядами для забезпечення плодючості землі.
Це суспільство, яке вчилося пристосовуватися. Воно брало звичаї сусідів, запозичувало ремесла і тим самим ставало сильнішим. Ці щоденні ритуали і побут стали підґрунтям для нових інституцій, і це природно підводить нас до теми релігійних практик і свят, які формувались у ранньому Римі. Повсякденне життя римлян було просякнуте релігією, не біблійною, не книжною, а тією, що визначає кожен крок – від посіву до походу. Релігія в ранньому Римі – це не окрема сфера, це спосіб бачення світу. Римляни вірили в безліч духів, як великі боги, так і місцеві лари й пенати, які мешкали в конкретній оселі чи на полі. Звідси важливість домашніх вівтарів. Окрема тема – Авгурія. Авгури тлумачили волю богів за польотом птахів. Коли засновували місто, починали війну чи обирали дату свята, дивилися на небо. Політ птахів, їхня кількість, напрямок – все мало сенс. Рішення вождя було легітимоване лише після сприятливого знамення. Авгурія формувала політичну рутину. Воля народу і воля небес мали поєднатися. Свято Люперкалія – один із найяскравіших прикладів ранньоримської релігійності. Цей обряд пов'язували з легендою про вовчицю, що вигодувала Ромула й Рема. У лютому жрецтво збиралося в печері Люперкал, приносили жертви, потім в масках і шкірах бігали навколо пагорбів, шмагали людей ремінцями. Це мало очищати і благословляти родючість. Люперкалія був не лише ритуалом, а й способом зміцнення соціальних зв'язків. Молоді зустрічали майбутніх партнерів, громада оновлювалася. Ще один важливий пласт – культи богів, які переймав Рим від етрусків і греків. Юпітер, Мінерва, Марс. Пізніше вони займуть центральні позиції. Але вже у ранній період культи і ритуали формувались під впливом контактів. Ритуали, приурочені до сівби, збору врожаю, весіль, мали чітку структуру і були важливі для легітимації влади. Цар чи вождь, який ігнорував обряд, втрачав авторитет. Понтифіки і феціали, перші колегії жреців, теж важливі. Вони розробляли правила, як правильно проводити жертви, коли розпочинати війну і як укладати мир. Таким чином, релігія ставала елементом права. Релігія також тісно пов'язана з пам'яттю. Походження родів, заповіді предків, наративи про подвиги – саме через свята і обряди, легенди про Ромула, походи Гораціїв чи репресії Тарквінія закріплювалися в колективній свідомості. Обряди і святкування легітимували владу, а влада, в свою чергу, формувала інститути. Саме час поговорити про те, як народжувалися перші політичні органи – сенат, куріальні збори і роль царя у підготовці майбутньої республіки. Римська політика не з'явилася раптово, вона створювалася через покоління. Два елементи сформували майбутню республіку – традиція зборів і роль ради старішин. Одразу після Ромула в Римі існувала практична політика, рішення треба було приймати колективно. Сенат у ранній формі, рада старішин, що давала поради царю, складався з провідних вождів родів. Спочатку сенат мав дорадчий характер, але з часом став основою державної сили. Курії – ще один важливий елемент. Це були поділи громади на одиниці для релігійних і військових потреб. Зібрання людей у куріях виконували функції виборів і ритуалів. Тут формувалися перші норми поваги і субординації. Пауер царя мав дві природи – релігійну і адміністративну. Цар очолював ритуали, був верховним військовим командиром і символом єдності. Саме фігура царя зробила перші інституції більш стрункими – розподіл обов'язків, призначення начальників, збір продовольства під час війни. Важливо, адміністрація була ще слабо централізованою. Багато функцій виконували місцеві вожді і роди. Але було кілька початкових інновацій – переписи, що провів Сервій, становлення майнових класів, поділ території на трибуни та центурії, які пізніше стануть основою політичної участі. Роль права ще рудиментарна. Традиції та звичаї «мос майорум» визначали повсякденні справи. Писемність у Римі з'являлася під впливом етрусків і греків, але на перших порах все трималося на звичаях і усній пам'яті.
Саме тому легенди і ритуали були настільки важливі, вони кодифікували норми поведінки. Військова організація зароджувалась поруч. Центуріальний поділ і майнові класи дозволяли швидко мобілізувати людей. Це стало тією самою машиною, яка згодом перетворить римлян на панів Італії. Інститути, релігія і побут – це кістяк раннього Риму. Але що збереглось у матеріальній культурі? Наступний блок – археологія, яка дає нам факти і ставить межі між легендою і реальністю. Легенди потужні, але історик потребує фактів. Археологія дозволяє зіставити розповіді з матеріальними слідами. Що ми маємо сьогодні? Розкопки на Палатині, форуму Романом і довколишніх пагорбах дали кераміку, залишки хат, земляні укріплення і сліди ранніх майстерень. Датування карбоновим методом і аналіз шарів ґрунту показують, що у 8-7 столітті до нашої ери тут були густі поселення. Отже, під легендами є історична основа – не вигадка, а справжні люди. Проте багато деталей легенд пізнішого походження. Наприклад, скульптура вовчиці, яку ми сьогодні бачимо, може бути значно молодшою за сам вів. Також історії про точні дати та імена царів були складені століттями пізніше і мали політичну мету – легітимізувати певні роди. Археологія також показує, вплив етрусків був реальний. Вони привезли кам'яну архітектуру, технологію кладки та елементи релігійних практик. Грецькі вироби у похованнях показують торгівлю та культурні зв'язки. Є й питання, на які археологи ще не дали остаточної відповіді. Наскільки централізованим було раннє місто? Який був реальний масштаб влади царя? Чи проводилося масові переселення населення, як описують легенди? Частина відповідей у матеріалі. Певні великі земляні роботи, на кшталт Клоака Максима, Велика Клоака, свідчать про організовану співпрацю. Але чи все це зробив один цар? Більш ймовірно, процес тривав покоління. Міфи дали римлянам сенс історії, археологія – факти. Разом вони створюють картину. Рим виростав поступово від пагорбів і хатин до понадпровінційного міста. Ми бачили, як формувалися інститути, релігія і повсякденне життя. І саме це становить підвалини для наступного великого кроку – республіки, яка зробить Рим державою. Тепер, коли наша історія розгорнулась від вовчиці до мурів і храмів, настав час перейти до наступного етапу – боротьби патриціїв і плебеїв, законів і перших великих війн в Італії. Отже, Рим повалив свого останнього царя. Народ вигнав тирана Тарквінія Гордого. І в 509 році до нашої ери місто стало вільним. Але свобода – це ще не сила. Ніхто тоді не міг передбачити, що ця маленька громада пастухів і землеробів стане колись імперією, яка підкорить світ. Адже в перші століття після вигнання царів Рим стояв на межі загибелі. Йому довелося вигадати нову систему влади, щоб не допустити повернення тиранії. Йому довелося пережити боротьбу між багатими і бідними, які готові були залишити місто, аби добитися справедливості. Йому довелося кувати закони з бронзи, щоб кожен громадянин знав свої права. І йому довелося пройти через жахливі війни з етрусками, самнітами, латинами, а зрештою навіть пережити приниження, коли місто було спалене галами. Це був час Риму від моменту народження республіки до першої великої катастрофи. І саме вона зробила римлян тим народом, який зупинити було вже неможливо. Повалення Тарквінія Гордого стало переломним моментом. Уперше за кілька століть у Римі не було царя. Але як керувати містом без єдиного володаря? Ця проблема могла знищити громаду ще на старті. Римляни мусили винайти нову форму правління, і вона виявилася унікальною для свого часу. Замість одного царя тепер було двоє консулів. Їх обирали лише на 1 рік, і вони ділили владу між собою. Якщо один хотів ухвалити рішення, інший міг його зупинити – право вето. Це не було зручно, але гарантувало, що жодна людина більше не стане новим тираном.
Поруч з ними стояв сенат, рада старійшин із провідних родів. Спершу він був лише дорадчим органом, але саме там формувалася стратегія і ухвалювалися рішення, які визначали долю Риму. Сенатори не командували напряму, але їхнє слово мало силу закону. Важливим елементом стали і народні збори. У них брали участь громадяни, які могли голосувати за обрання консулів або вирішувати питання війни і миру. Це не була рівність у сучасному сенсі. Голос бідної людини важив менше, ніж голос заможного патриція. Але навіть ця форма була революційною. Тепер громада відчувала, що має право на голос. Від самого початку в цій системі закладалися 3 сили – монархічна – 2 консули замість царя, аристократична і демократична – народні збори. Поєднавши їх, римляни створили політичну модель, яка проіснувала майже 5 століть і стала фундаментом для майбутніх імперій. Але ця республіка не була досконалою. Усі важелі влади трималися в руках вузького кола патриціїв, нащадків старих аристократичних родів. Прості землероби, ремісники і торговці, плебеї, відчували, що їх використовують як солдатів у війні, але не допускають до влади. Напруга між патриціями і плебеями швидко зростала. Цей конфлікт стане однією з головних драм перших століть Римської республіки. І саме він визначить, як Рим буде розвиватися далі. Нова республіка народилася, але відразу ж виявилася крихкою. Влада в ній зосередилася в руках патриціїв, нащадків давніх аристократичних родів. Саме вони обіймали консульські посади, сиділи в сенаті і мали доступ до священних знань, без яких не ухвалювалися жодні рішення. Плебеї, більшість населення, були зовсім іншою верствою. Це були дрібні землероби, ремісники, торговці і прості воїни, які становили основу армії. Вони платили податки, проливали кров у війнах, але в політичному житті майже не мали голосу. Що гірше, саме плебеї часто опинялися в борговій кабалі. Якщо дрібний селянин не міг виплатити позику, він втрачав землю, а іноді і свободу, стаючи боржником-рабом у свого кредитора-патриція. Несправедливість дедалі більше підточувала основи нового ладу. І ось у 494 році до нашої ери сталося щось небачене. Плебеї, виснажені боргами і приниженнями, вирішили влаштувати страйк. Вони просто покинули місто. Уся маса простих людей рушила на священну гору неподалік від Риму і відмовилися повертатися, доки патриції не підуть на поступки. Для Риму це була катастрофа. Без плебеїв не було кому працювати на полях, не було кому захищати місто від ворогів. Патриції змушені були визнати, без цих людей Рим не виживе. Так народився новий інститут – народні трибуни. Їх обирали лише з плебеїв, і головне, їхнє право було унікальним. Вони могли накласти вето на будь-яке рішення, що шкодило простим людям. В буквальному сенсі слово «вето» – «забороняю» стало щитом плебеїв. З часом їхні повноваження зростали. Плебейські збори почали ухвалювати власні постанови, які ставали обов'язковими для всіх. Крок за кроком республіка перетворювалася з інструмента патриціанської влади на справді змішану систему, де прості громадяни могли захищати свої права. Це протистояння не закінчилося одразу. Протягом усього 5 століття до нашої ери Рим жив у стані соціальної боротьби. Патриції намагалися зберегти привілегії, плебеї вимагали рівності. Часом доходило до нових сецесій, коли плебеї знову залишали місто як знак протесту. Але результат був один. Рим ставав дедалі більш стійким і гнучким. Соціальний конфлікт, який міг розірвати державу, насправді зробив її сильнішою. Бо саме завдяки цій боротьбі Рим навчився знаходити компроміси і створювати закони, які враховували інтереси більшості. Соціальна боротьба між патриціями і плебеями не могла тривати безкінечно. Плебеї вимагали одного – щоб закони були чіткими, відомими всім і однаковими для всіх. Адже поки закони зберігалися в пам'яті жерців патриціїв,
Будь-які рішення можна було повернути так, як вигідно аристократії. Приблизно у 450 році до нашої ери було зроблено історичний крок. За наполяганням плебеїв створили спеціальну колегію з 10 чоловіків – децемвірів. Вони мали завдання укласти і записати всі основні норми права. Результатом стали знамениті закони 12 таблиць. Їх викарбували на бронзових чи дерев'яних таблицях і виставили на Римському форумі, щоб кожен громадянин міг бачити їх на власні очі. Це були закони про майнові відносини, шлюб і сім'ю, кримінальні покарання, боргові зобов'язання, навіть про правила поховання. Вони здаються суворими, а подекуди і жорстокими. Наприклад, за крадіжку могли присудити рабство, а боржника дозволялося закувати в кайдани. Але для римлян головне було інше. Тепер закон більше не був таємницею в руках жерців. Закони 12 таблиць стали фундаментом римського права. Вони виховували в римлянах переконання – держава – це передусім закон, а не примха можновладців. І саме це переконання дозволить Риму будувати імперію, де закон стане важливішим за будь-яку особу. Молода республіка не мала спокою від першого дня свого існування. Рим оточували вороги – етруски на півночі, латинські громади на сході, сабіняни та вольські на півдні. Кожен із цих народів мав власні амбіції, і маленьке місто на Тибрі здавалося легкою здобиччю. Але саме постійні війни зробили з римлян той народ, який згодом підкорить світ. У 5-4 століттях до нашої ери Рим поступово перетворився з локальної громади на домінуючу силу центральної Італії. Спершу війни з етрусками. Ще недавно саме етруські царі панували в Римі, і нова республіка мусила довести, що більше не залежить від їхньої влади. Після довгих боїв Рим підкорив етруське місто Веї. Це була одна з перших великих перемог. Місто-держава, багатше і сильніше за Рим, було зруйноване і поглинуте. Перемога принесла Риму нові землі і багатства, а також показала, що він здатен перемагати сильніших за себе. Паралельно тривали війни з латинськими громадами. Латини були найближчими родичами римлян, за мовою і культурою, але саме тому їхнє суперництво було особливо жорстким. У битві при Регільському озері римляни здобули вирішальну перемогу, і згодом латини змушені були визнати провідну роль Риму у Латинському Союзі. На півдні найбільшою загрозою були войовничі племена вольсків і еквів. Вони нападали на римські землі, спалювали поля і відходили в гори. Війна з ними тривала десятиліттями, але зрештою римляни відтіснили цих сусідів і закріпили контроль над стратегічними землями. Особливим випробуванням стали війни з самнітами, сильними гірськими племенами з півдня. Самніти воювали відчайдушно, використовуючи складний рельєф своєї землі. Вони навіть завдали Риму принизливої поразки в так званих Кавдинських тіснинах, коли римські легіони змусили пройти під ярмом як знак ганьби. Але врешті і ці вороги були переможені. Кожна нова війна виснажувала Рим, але водночас робила його сильнішим. Переможені громади втрачали незалежність, але ставали союзниками, надавали війська, ресурси і землі. З цього формувалася унікальна система. Рим не просто завойовував, він інтегрував переможених, створюючи величезний резерв воїнів. До середини IV століття до нашої ери Рим уже не був лише містом на Тибрі. Це була сила, яка поступово підкорювала всю центральну Італію. Але попереду чекала катастрофа, яка ледь не знищила все, що вона здобула. 4 століття до нашої ери. Рим упевнено розширювався, перемагав сусідів і поступово перетворювався з одного міста держави на регіональну силу центральної Італії. Але несподівано для всіх його чекало випробування, яке ледь не стерло його з карти світу. Гали або кельти – це народи, що мешкали північніше Альп, на території сучасної Франції, Бельгії, Швейцарії.
Це були високі, світловолосі воїни, які мали славу безстрашних і жорстоких. Вони вміли добре кувати залізо, носили довгі мечі та овальні щити, а їхня культура, хоч і відрізнялася від римської, мала свою велич і порядок. У IV столітті до нашої ери галли почали великі переселення. Їх штовхали на південь кілька факторів – пошук родючих земель, перенаселення, а також жадоба багатства. Коли вони подолали Альпи, перед ними відкрився світ італійських міст-держав, які здавалися легкими жертвами. На той момент Рим був зайнятий своїми війнами з етрусками, самнітами, латинами. Він ще не мав досвіду боротьби з північними племенами і не усвідомлював усієї загрози. Коли гали підійшли до римських земель, в місті не сприйняли це серйозно. Навіть коли вони розбили сусідні громади, сенат не відреагував належним чином. Це була класична римська помилка – недооцінка ворога. У 390 році до нашої ери відбулася битва при річці Аллії за 20 кілометрів від Риму. Римська армія, поспіхом зібрана, стала проти галів. Але римляни були погано організовані. Гали кинулися на них із шаленим натиском. Психологічний ефект був приголомшливий. Високі варвари з бойовим криком, з величезними мечами викликали паніку серед римлян. Біль швидко перетворився на хаос. Центр римського війська розсипався, фланги почали тікати. Армія була повністю розбита. Тисячі воїнів кинулися до Тибру і гинули, намагаючись переплисти річку. Решта втікли до сусідніх укріплених поселень. Рим залишився беззахисним. Гали без опору війшли до міста, вони розпочали грабунок і підпали. Храми були розорені, будинки зруйновані. Рим, який ще недавно пишався своїми перемогами, тепер лежав у руїнах. Жителі, хто міг, утекли. Лише невелика група сенаторів і воїнів зачинилася на Капітолійському пагорбі, останньому укріпленому місці. Там вони сподівалися вистояти, поки доля не зміниться. Гали облягли Капітолій. Тижні тяглися в голоді та страху. Кілька разів гали намагалися захопити укріплення. І саме тоді виникла знаменита легенда. Однієї ночі вони спробували пробратися на пагорб, підіймаючись крутим схилом. Римляни спали, собаки не подали голосу, але святі гуси з храму Юнони здійняли страшний галас. Римляни прокинулися і відбили напад. Цей епізод став символом. Навіть тоді, коли люди засинають, боги не залишають Рим. Але оборона не могла тривати вічно. Голод і виснаження змусили римлян піти на переговори. Було вирішено заплатити галам викуп золотом, щоб ті залишили місто. За легендою, коли золото зважували, римляни скаржилися, що ваги підтасовані. Вождь галів Брен у відповідь кинув свій меч на терези і вигукнув слова, які увійшли в історію. «Ває віктіс» – «горе переможеним». Цей момент став символом приниження Риму. Вперше місто, яке прагнуло величі, було змушене заплатити, щоб врятувати власне існування. Рим лежав у руїнах. Багато хто вважав, що місто не відродиться. Але римляни прийняли інше рішення. Вони відбудують його. Першим кроком стало будівництво нових укріплень. Так звана Сервієва стіна, яка на століття стала захистом столиці. По-друге, було зроблено висновки з військових поразок. Легіон перебудували, підвищили дисципліну, розробили нову тактику. Відтепер римляни знали, головна небезпека – це паніка, і саме її треба уникати будь-якою ціною. По-третє, психологічний удар від поразки сформував у римлян особливу рису. Вони більше не мали права програвати.
Гальська навала стала міфом, який передавали з покоління за поколінням. Вона навчила римлян, що тільки залізна дисципліна і непохитність дають шанс на виживання. Навіть через століття римляни згадували цю катастрофу. Вона стала символом приниження, але й точкою відліку для нової епохи. Саме після галів Рим почав перетворюватися на силу, яку неможливо було зламати. Римляни виросли з руїн. І кожна майбутня війна буде для них не лише боротьбою за землю, а й способом довести, що вони вже ніколи не повторять приниження 390 року до нашої ери. Перед тим, як ми завершимо цю частину історії, мушу сказати важливе. У мене вже є 2 великих відео, повністю присвячених галам – народу, який у 390 році до нашої ери спалив Рим. Якщо вам цікаво глибше зрозуміти, хто вони були, як жили, як воювали і чому їх боявся увесь античний світ, то зараз на екрані з'являться посилання на ці відео. Обов'язково перегляньте їх після цього. Там ви дізнаєтеся ще більше, ніж у сьогоднішньому випуску. Ми пройшли разом непросту, але захопливу дорогу від легендарного заснування Риму у середині 8 століття до нашої ери до катастрофи Гальської навали майже через 4 століття. За цей час маленьке поселення пастухів і землеробів стало справжньою політичною силою. Пережило царів, створило республіку, пройшло через соціальні конфлікти й перші великі війни. Що найважливіше в цьому періоді? По-перше, Рим від самого початку був суспільством, яке вміло вчитися на поразках. Його царі приносили й користь, і трагедії. Ромул створив військову дисципліну. Нума заклав релігійні основи. Тулго Стілій навчив місто жорстокості війни. Сервій Тулій започаткував соціальні реформи. Навіть тиранія Тарквінія Гордовитого стала для римлян уроком, більше ніколи вони не дозволять одному чоловікові правити як цар. По-друге, створення республіки у 509 році до нашої ери було подією світового масштабу. Вперше в історії велика держава відмовилася від монархії і побудувала систему, де влада належала не одній людині, а народу та його інституціям. Консули, сенат, народні збори – усе це виглядало крихким, але саме ці інститути витримали випробування часом. По-третє, боротьба між патриціями та плебеями. Це був справжній соціальний вибух, який міг зруйнувати Рим зсередини. Але римляни знайшли вихід – компроміс. Плебеї отримали народних трибунів, право голосу, закони 12 таблиць. Так було закладено унікальну традицію. Замість того, щоб дозволити громадянську війну, римляни вчилися домовлятися і міняти систему. Саме це забезпечило міцність держави. По-четверте, постійні війни. Рим ніколи не існував у вакуумі. Його вороги були скрізь – етруски, латини, самніти, вольське. В кожній війні він втрачав людей, але одночасно здобував нових союзників і території. Рим створив систему, яка дозволяла включати переможених у свою орбіту, перетворюючи ворогів на союзників. Це була стратегія, якої не знали більшість стародавніх держав. І нарешті Гальська катастрофа. Вона стала для Риму моментом абсолютного приниження. Місто було спалене, жителі втекли, Капітолій тримався дивом. Фраза «Вай Віктіс» – «горе переможеним» на століття залишилася символом ганьби. Але з цієї ганьби народився новий Рим. Той, який більше не дозволяв собі слабкості. Той, який зрозумів – тільки дисципліна, організація і непохитність дадуть йому шанс вижити. У підсумку ми бачимо унікальний феномен. За 350 років свого існування Рим пройшов шлях від міфу до сили, що вже тоді починала диктувати правила у центральній Італії. І хоча попереду були нові війни, нові поразки і нові катастрофи, вже було зрозуміло – це місто не зникне.
Саме в цей період сформувався характер римлян – жорсткий, дисциплінований, впертий. Вони не здавалися після поразок, а ставали сильнішими. Це те, що вирізняло їх від інших народів того часу. І саме ця риса дозволила їм у майбутньому створити найбільшу імперію античності. А для нас це лише початок великої історії. Далі ми побачимо, як Рим після катастрофи з галами почне ще активніше воювати за контроль над усією Італією. Ми поговоримо про нові війни з самнітами, про те, як римляни зіткнулися з грецькими полісами Південної Італії і навіть з легендарним Пірром, царем Епіру, а згодом про головне випробування – зіткнення з Карфагеном у Пунічних війнах. Тож підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити продовження. Попереду ще більш захопливі сторінки історії Риму. І повірте, це лише початок.